Якби ви могли вибирати собі сусідом будь-якого відомого українця, хто б це міг бути? Я думаю, президент. Володимир Олександрович Зеленський. Ну, 10 людей думає так само. Берись, ні, це третій варіант. Але, а перший. Анастасія, то що там є, дивись, і номер два, і номер один, і то більш популярніші відповіді. Якщо ти зараз вгадаєш, твоя команда буде відповідати першою. А знаєш що, моя дорогенька? Моя відповідь – Леся Нікітюк. Пау. Це unreal. Хто я така, щоб не прийняти відповідь? Леся Іванівна Нікітюк. Аж самі цікаво, увага на екран.